За добу 126 летальних випадків через коронавірус в Україні. З них 9 – це померлі на Харківщині. Слобожанщина знову лідирує за кількістю нових хворих на COVID-19. Станом на ранок, за даними МОЗ, занедужало 556 людей. Виходячи з динаміки захворювання, МОЗ наголошує на необхідності збільшення кількості тестувань на коронавірус. Тож, за словами міністра охорони здоров'я України Максима Степанова, зараз нарощуються потужності вітчизняних лабораторій, які діагностують COVID. На сьогоднішній день ми дійшли вже до майже 40 тисяч тестувань. Згідно наших можливостей, згідно того плану, який в нас є, на середину листопада ми повинні вийти на 50 тисяч тестувань на добу, далі до 75 тисяч тестувань до кінця року. І залежить це не від браку коштів, а від складності створення таких ПЛР-лабораторій. Для цього має бути певне приміщення, обладнання та фахівці. Тож наразі паралельно йде закупка обладнання і навчання персоналу. Крім того, Степанов зазначив, що тепер для шпиталізації не обов'язково робити ПЛР-тест. Достатньо клінічних симптомів. Та от навіть маючи їх, розміщувати пацієнтів на Харківщині майже ніде. Лікарні переповнені, хворих з міста везуть до районів, каже директор Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Віктор Забашта. На сьогодні для госпіталізації хворих на ковід у регіоні працює 33 спецбригади швидкої допомоги. До медзакладів забирають лише дуже важких хворих. А всі лікарні тричі на добу звітують швидким про наявність вільних ліжок. Враховуючи те, що лікарняні заклади перенавантажені і кисневих точок не вистачає, звичайно, хворих відбирають за цілим низкою показників, і суттєва є сатурація, звичайно. А також і об'єм пошкодження легеневої тканини, і температура, і соціальний стан, там дуже багато показників. Тим часом у аптеках кажуть, такого ажіотажу, як навесні, немає. Полиці ломляться від масок, рукавичок та антисептиків. І хоч ціни впали на засоби захисту в 2-3 рази, містяни здебільшого заходять придбати маску, і то не дуже часто. Респіратори з клапаном 55 гривень, без клапану 45 гривень, звичайно, одноразова маска 7,50. А рукавички? Рукавички, їх дуже багато різновидів, є припудрені, є нейтрилові. Десь 5,90 за пару. Антисептики є в багатій кількості. Харків'яни ж кажуть, що порядку немає у транспорті, особливо у підземці, де хоч і обіцяли зменшити інтервали вранці та ввечері, втім у соціальних мережах публікують фото 9-хвилинних затримок потяга. Оксана їхала вранці з Київської, каже, ледь дочекалася трамваю. Салон забитий, а пасажирів у масках мало. У метро ситуація не краща, зазначає жінка. Много очень людей, интервалы большие, 8 минут, 5 минут, ну что это? Конечно, если люди будут болеть и большой наплыв в поликлинике, конечно, нужно усиливать, а что же делать? Олексій взагалі від початку пандемії припинив їздити громадським транспортом. Каже, багато знайомих вже перехворіли на коронавірус. Мабуть, на протязі останніх 2 неділь люди стали більше дотримуватись масочного режиму, карантину. І я рахую так, що це необхідно. І люди на собі вже, мабуть, багато людей. Є знайомі у когось чи рідні, які відчули на собі цю проблему. За даними Лабцентру, від початку пандемії на Харківщині коронавірусом захворіло майже 34 тисячі людей. З них 6441 пацієнт вже одужав, 511 хворих лікарям врятувати не вдалося. Аліна Тюхай, Олександр Воробйов, агентство телевидения новості.